Вітаю вас, шановні телеглядачі, на нашому каналі. З вами програма «Джерело». Сьогодні ми завітали у село Малиничі. Назва села досить цікава. За легендою, 17 століть тому тут знаходились чагарники малини. Це була окраїна володінь пана Скібневського. Щоправда, існує ще одна легенда. Начебто на цій території проживав пан Малиновський. Мальовниче село Малиничі розташоване у передмісті обласного центру. Має гарну та розвинену інфраструктуру. Тут є школа, садочок, філія районної центральної лікарні терапевтичного відділення, амбулаторія сімейної медицини, заклад культури, сільська бібліотека та місцева пожежна команда. Одним словом, пишатися є чим. Якщо говорити великі села, велика територія, є над чим працювати. Але хочеться сказати, що, мабуть, сучасне село живе завдяки людям, які проживають в ньому. А це порядні, працьовиті, доброзичливі люди. На сьогоднішній день у нас 9 наших земляків, як кажуть, боронять рубежі нашої держави, знаходяться в АТО. І дуже багато допомагає громада по збору якраз гуманітарної допомоги. Це і продукти харчування, це і теплий одяг, і через волонтерів, яким ми передаємо для наших як обійців. Кількість людей, що мешкає на території сільської ради, складає понад 1000 осіб. Село має чудове транспортне сполучення з містом. Щоденно автобус робить 13 рейсів. Відтак більшість жителів Малиничів працюють у Хмельницькому. Основна маса людей забезпечені робочими місцями за рахунок міста Хмельницького. І працюють також і в нас приватні підприємці. Є в нас Квас Володимир Петрович, який виробляє садову парку, скульптуру. Є в нас Абарцунян Коля Артавазович, який шиє взуття. Є в нас магазини. Одне нещодавно, перед Днем Незалежності, був відкритий магазин приватних підприємців. Це для села якраз ота родзинка, в якому ціни такі, як в місті. Великий асортимент товарів і продовольчих, і супутніх. Територія сільської ради займає 3028 гектарів. Велика територія. На території Малиничівської сільської ради всі землі обробляє ЗТОВ Хорос-Поділля, де директором є Броніслава Францівна Бондар. Це наші, скажімо, спонсори, це наші друзі, які завжди не тільки наповнюють бюджетну частину нашої сільської ради, але йдуть на зустріч і допомагають, виступають і по соціальній угоді, школам, садочкам, і всі соціальні сфери допомагають. У Малиничах проживає унікальна багатодітна родина Володимира та Галини Горенків. Йдемо в гості. Сім'я Горенків найбільша у Малиничах. Подружжя Володимира та Галини виховує 7 дітей, 6 хлопчиків та дівчинку. І з нетерпінням чекають на ще одного малюка, який невдовзі з'явиться на світ. Ці люди викликають неймовірне захоплення. Аби прогодувати дітей та поставити їх на ноги, вони тримають чимале господарство. Живуть у 3 маленьких кімнатках. Але незважаючи на скрутний час та усі життєві випробування, які їм довелось пройти, почувають себе щасливими. Має порою важко, вже дружина говорила, є і легко. Всяке буває. Я кажу, є плюси і мінуси. Я думаю, що нема такої сім'ї, щоб в неї все було легко. Майже забезпечено. В неї є свої труднощі. Але поки, слава Богу, що дітки кажуть, мають хліб насущний до хліба. Саме головне, дійсно, що ми бачимо сьогодні, багато дітей сьогодні живе в проголод, навіть в важких умовах. Це велика та дружня родина, яка має неоцінений скарб вміння любити та поважати одне одного. Вони усе завжди роблять разом. Кожен має свої обов'язки, а методи виховання дітлахів тут особливі. Сладким, от, теж меншого першокласника, от, щось він не хотів робити. Я сказала, от, не будеш тиждень дістки солодкого. А на сьогоднішній день був торт. Ну як його не робити, хочеться торта з'їсти. Все, значить, будемо їсти торт і будемо робити те, що мама просить. Діти як діти, їм не хочеться робити, це ясне діло. Їм хочеться поганяти, так як діти. Проте, якби не було важко, найголовніше – дати дітям освіту. Тому вихованню своєї малечі у родині приділяють велику увагу.
хочеться дітям дати майбутнє, бо якось я була дитиною, якось на це мало хто звертав уваги, щоб докласти зусиль, щоб я вчилася в школі. То так хочеться дітям дати насамперед навчання, щоб вони от записали дітей трохи в музичну школу, вони навчаються. Хлопчик в 7 класі на гітарі займається, от Едік займається на баяні, і дівчинка займається на скрипці. Теж є свої трудності, але дітям другий раз не хочеться їхати. І були можливості, що спочатку ніби обіцяли, щоб до діти безкоштовно їздити, але зараз і це вже познімали, вже і діти не можуть їздити безкоштовно. Але дітки стараються їм, коли гіршка, коли подобається, коли важко. Бо до всього треба докладати зусилля. Ну, саме найперша ціль дітям дати навчання, щоб вони могли якусь собі потім здобути освіту і могли про себе позаботитися. Пишається родиною і сільський голова. Це багатодітна сім'я. Це трудолюбиві люди, які виховують дуже гарно своїх дітей. Ви бачили, що троє з них грають на музичних інструментах. І всі останні діти, які відвідують і дитячий садочок, і школу Малиницький НВК, вони активні є учасниками художньої самодіяльності на всіх мероприємствах. Це люди, яким треба позаздрити. Адже це, можна сказати, приклад для всіх нас. Кажуть, що в великій сім'ї одні діти виховують других дітей. Тому що вони бачать своєю поведінкою, своєю працею, своїми здобутками оту конкуренцію. І, мабуть, побільше нам би таких родин. Освіта місцевих дітлахів тут на першому місці. Знання у Малиницькому НВК здобувають 136 школярів із 7 навколишніх сіл. Навчально-виховний процес забезпечує 19 педагогів. На конкурсах, олімпіадах та ЗНО учні школи завжди демонструють високий рівень знань. Цьому сприяє гарне науково-методичне забезпечення. У навчальному закладі є усе необхідне для належного виховання та освіти. Дбає тут і про всебічний розвиток дітлахів. У нас діє 8 платних гуртків від центру дитячо-юнацької творчості, це Євроклуб, велоспорт, туристичний гурток «Туризм і пісня», маленькі розумники, це для учнів 5 класу проводиться нашим практичним психологом для кращої адаптації дітей саме в старшій школі, гурток «Алхімік» та літературна скарбниця, а також у нас діють спортивні гуртки, це футбол та волейбол. Займатися спортом у Малиницькому НВК можна у будь-яку пору року, адже школа має великий та просторий спортивний зал. Учні із навколишніх сіл дістаються до навчального закладу без проблем. Їх довіз здійснюється шкільним автобусом, а харчуються школярі власноруч вирощеною городиною. Харчування в нас одне з основних питань, тому що здорові діти – це діти, які не голодні. Сьогодні в нас харчуються всі 136 дітей. Для 62 організовано безкоштовне харчування. Всі інші харчуються за кошти батьків, хоча символічна плата невелика – до 4 гривень. В зв'язку з тим, що в нас є ділянки, досвідні ділянки, і частину продукції – це і картопля, це і фасоля, буряк, морква – ми вирощуємо на досвідні ділянки, тому здешевлюємо воду. Родзинкою школи є унікальний історичний кабінет, зроблений спільними зусиллями учнів та викладачів. Почалося все з того, що ми почали копати картоплю, знаєте, як то кажуть, і знаходити всілякі речі. Ну і ясна річ, що їм треба було десь приміняти їх і ставити. Почали розкладати, почали цікавитися, давати завдання учням, щоб приносили, шукали щось у себе вдома. Ну і потрошки почали збирати. Де не могли зібрати, те робили власноруч. Але ідея полягає в тому, щоб відродити саме забуті сторінки історії, щоб показати дітям ті елементи культури, які є на сьогоднішній день у нас, можливо, десь на горі там, чи десь забуті нами. От, наприклад, є один у нас музей експонат, який зібрали просто-напросто в купі вугілля. І там унікальні відбитки папороті. От. Причому, коли показуєш їх художникам, то вони не з першого разу вірять, що це саме папороть природа зробила, а не хтось вирізьбив. Ну і дітям подобається. Одна річ – це читати суху історію, а друга річ –
це музейні експонати, тримати в руках. Ні в якому музеї такого немає, є тільки в нашому. Уже найближчим часом у школі планують створити ще два музеї – бойової слави та народної культури. Школярі не залишаються осторонь буремних подій на Сході. Вони неодноразово надсилали листи підтримки нашим військовим та виготовлені власноруч обереги. Зараз учні виготовляють уже третю маскувальну сітку розміром 4х10. Волонтери нам передали сітки, щоб ми мали змогу все ж таки з нашої школи допомогти тим, хто зараз насправді героїчно боронить наші кордони загарбниками. Як і кожен навчальний заклад, Милиницька школа переживає зараз не найкращі часи. Держава майже не фінансує заклади освіти, особливо у селах. Відтак, усе тут зроблене зусиллями громади та благодійників. Проводимо ремонти школи, багато допомагають цьому батьки. Ось досить гарну підтримку нам надає місцеве СТОВ, сільськогосподарське товариство. Завжди дякую Броніславі Францівні Бондар, яка дуже гарний в нас спонсор і завжди приймає участь і в ремонті школи. Позаминулому році нам поставила нові вікна і двері в спортивний зал, а в цьому році за підтримки Броніслави Францівни замінені вікна, три вікна і двері в кабінет захисту вітчизни. Підтримує і наш депутат Лабазюк Сергій Петрович, ось який частий гость нашої школи. З Сергієм Петровичем ми маємо тісну співпрацю, він навіть на своєму фейсбуці поставив фотографії, де ми передали йому для воїнів АТО вишивані прапори, які він обіцяв передати воїнам АТО. В одному приміщенні школи розташований дитячий садочок «Веселка». Бажаючих віддати своє чадо у надійні руки багато, але не дозволяє приміщення. Тому зараз тут до шкільного життя готуються 32 малюки. Дякуючи Малиницькій сільській раді, дитячий садочок повністю забезпечений матеріально-технічно забезпечений, а також забезпечений педагогічною літературою та різними педагогічними посібниками, які дають можливість здійснювати навчально-виховний процес в дитячому садочку. В цьому році наш дитячий садочок дуже гарно облаштували ігровий майданчик. Також ми розпочали облаштовувати спортивний майданчик в цьому році і плануємо його весною вже закінчити облаштування. В дитячий садочок дуже багато є бажаючих батьків привезти дітей, але в нас, на жаль, поки що місць немає. І тому створилася така обстановка, що необхідно обов'язково розширити дошкільний навчальний заклад. Посеред Малиничів красується старовинний храм Івана Богослова. Жителі села власними зусиллями проводять ремонтні роботи церкви та дбають про благоустрій прилеглої території. Голова сільради допомагає мені дуже, з його робітники сільради. Коли йду директор школи, я все прошу, я всіх прошу. І мене всі слухають, і всі допомагають нам. І Францевна, Броніслава Францевна, мені дуже на всю церкву, що ми зібрали? Ми зібрали 60 тисяч, а це все 100 щось тисяч надали, 120. Боже, ми всіма зусиллями перекривали. Поставили кругом забори, ці точні забори поставили. І там все відкрив, що плітку було перед церквою, плітки, всю плітку поставили. Ну так помаленьку все робимо, з Божою силою, Бог допомагає. Спасибо Господі Богу за все, що всі нам допомагають. Щонеділі та у свята жителі Малиничів приходять у цей храм на службу Божу. Вони зберігають та примножують християнські та українські традиції, одна з яких – купання на водохреще. Уже багато років малиничани усією громадою занурюються у крижану воду. Перше, це традиція така. Це відповідає всім законам нашої віри. Ну і так робили наші діди-прадіди. Та й здоровим стаю після того. Нині село розвивається та розбудовується, а попереду ще багато планів. На сьогоднішній день стоїть в планах побудувати криниці чи свердловину викопати біля дитячого садочка, тому що з потребою бувають жаркі дні, літні місяці, і буває недостатньо води. На сьогоднішній день, скажімо, що в нас більше половини доріг потребує ремонту. Це величезні затрати. Так, наприклад, тільки від центру села до нашої лікарні, як ми це називаємо, ми розробили проєкт, який коштує більше мільйона.
Вроді небагато, 700 метрів, але це деасфальтована дорога. Але я думаю, проєкт вже є. Значить, єдиний замовник виділив 100 тисяч, ми свого бюджету ще додали 200, думали освоїти в цьому році. Але вони перейдуть на той рік, я думаю, що ще додамо в 15-му році якісь кошти, і ми зробимо ту дорогу. Є бажання зробити вуличне освітлення. Проєкт на вуличне освітлення проплачено, поки місць аванс готовляється, і я думаю, що він, як кажуть, буде готовий в перших місяцях 2015 року, і ми зробимо, як кажуть, почнемо робити освітлення. Дуже багато у нас є водой, які знаходяться в підвішеному стані, так скажемо. Адже з 5 ставків, які знаходяться в Малиничі, ви бачили, великий, це орендується, а 4 віддається громаді. Щоб узаконити їх, було створено комунальне господарство. От поки ми створюємо його на бумазі, готуємо документи і повідкривали рахунки, і проблема єдина – отримати керівник. Стараємося і цю проблему зрухати. Адже якщо запрацює комунальне господарство, це буде і регулярний вивіз сміття, це буде ремонт того самого кладовища, утримання кладовища на ремонт, це ремонт і закладів тих, культури, освіти, і яка буде допомагати робити все, що можливо. Це буде і зачищення доріг від снігу через комунальне господарство. Це і якраз піде на благо нашого населеного пункту. А спільними зусиллями жителі Малиничів зроблять усе, аби у їхньому селі стало краще та затишніше. Адже тут народились, тут зростають діти та онуки. Вони обороняють свою державу, працюють на українській родючій землі на благо рідного села. Вони – працелюбні та щирі люди, в яких тече українська кров.